Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини за перебріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Законодавчі кульбіти від російських депутатів-акробатів із Запорєбрікової держдуми, які спочатку обіцяли разом із підвищенням межі призову на строкову службу громадян РФ до 30 років підняти і граничний вік потенційних рекрутів до 21 року, а згодом так і залишили нижню планку на рівні 18 років. Поки що перетравлюються тамтешнім суспільством. А щоб електорат не розслаблявся, його депутати вирішили підкинути своїм виборцям чергову порцію можливих змін щодо армійської служби. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Лаври слави депутат генерала Андрія Картаполова, який визнав, що ухвалені Держдумою в липні закони про посилення призову написані під велику війну, не дають спокою його колегам по так званому парламенту. Принаймні ніяк не можна вгабувати такий собі перший заступник голови комітету з питань оборони Алексій Журавльов. Він уже вважає недостатнім підвищення призовного віку лише до 30 років. На його переконанні війна в Україні пока. Азали, що верхню планку можна обмежити 50-ма роками, і взагалі служити в армії мають усі. Я підняв би призовний вік не до 30 років, як пропонується зробити зараз, а до 40, то й до 50. тримають же зараз оборону на фронті ті, кому далеко за, і непогано треба сказати, справляються. Сказав він пропагандистському виданню. При цьому журавлю вважає, що російські чоловіки самі повинні хотіти йти в армію, адже вони у змозі зрозуміти небезпеку, яка загрожує батьківщині після її нападу на Україну, що вилилось у тривалу криваву війну, тим, хто не згоден із цим і ухваленими владою законами щодо призову, депутат запропонував виїжджати з країни. Якщо ти прийняв собі рішення жити в Росії, іншого шляху бути не може. Обов'язково маєш віддати батьківщині борг. не має значення, який у тебе вік чи сімейний стан. Наголосив так званий депутат. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.